Вечір добрий, новини день за днем. До вашої уваги. Мене звати Володимир В'ященко, і у випуску будемо говорити про такі події регіону. Вибух у центрі Кіровограда. Під офісом турфірми розірвався саморобний вибуховий пристрій. На Кіровоградщині теплішає. Аграрії області змушені пристосовуватися до зміни кліматичних умов. Медіа у зоні конфлікту. У Кіровограді відбувся тренінг з конфліктології для журналістів. Про це не тільки, докладніше вже за мить. Вибух у центрі Кіровограда. Сьогодні біля офісу турфірми, що знаходиться на першому поверсі п'ятиповерхівки на площі Богдана Хмельницького, пролунав вибух. Наразі відомо, що в результаті інциденту постраждало двоє людей, загиблих немає. Основною версією вибуху правоохоронці вважають замах на вбивство. Подробиці далі в матеріалі Яна Семенюк. Об 11:05 повідомлення про вибух надійшло до поліції від рятувальників. Хоча інцидент стався у самому центрі Кіровограда, очевидців події виявилось небагато. Усі говорять, що чули лише гучний звук. Слышала, но нічого не видела. У мене обзору немає. Громкий. Більше, ніж петарда. Внаслідок вибуху у небо здійнявся дим. Туди всі збіглись. Дим пішов, чорний дим зверху і все. Імовірно, вибухівка, закладена у смітник між юридичною фірмою та офісом турагентства, була саморобною. Металеві кулі, якими вона була начинена, можна знайти за кількадесят метрів від місця вибуху. Елементи шрапнелі пошкодили припарковані під будинком автівки. Звук як звук, гучний. Постраждало ваше авто, ні? Да, так, два отверстия на виліт. На місці пригоди працювали вибухотехніки та правоохоронці. Останні повідомляють, внаслідок вибуху постраждало двоє людей. У одного чоловіка осколкові поранення кінцівок, у іншого – черевної порожнини. Обох прооперували. Головна версія вибуху, яку розглядають правоохоронці – це замах на вбивство. За вказаним фактом розпочато досудове розслідування за ознаками злочину, замах на вбивство двох і більше осіб. Наразі зараз проводяться першочергові слідчі дії, огляд місця події, аналіз тих речових доказів, які будуть вилучені в ході місця події, буде проведена експертиза, дана оцінка, який пристрій був підірваний. Чи міг стати причиною інциденту теракт, поліції поки що не уточнюють. Яна Семенюк, Володимир Волок, день за днем. Безоплатна поміч. Більше двох десятків управлінь юстиції районного та міського рівнів на Кіровоградщині ліквідують. Натомість в області створять 7 бюро правової допомоги. Такі реформи в органах юстиції відбуваються по всій Україні. З новостворених бюро всі громадяни зможуть отримати безкоштовну первинну правову допомогу. Малозабезпечені, інваліди, пенсіонери, переселенці, учасники АТО та сім'ї загиблих також зможуть реалізувати право на адвоката. Запрацюють такі бюро уже з липня цього року. Окрім чимало адміністративних послуг тепер надаватимуться і через інтернет. Здебільшого це отримання довідок та виписок з державних реєстрів. Крім того, з 20 листопада введено і діє електронний реєстр апостилів, за допомогою якого громадянам Кіровоградської області надана можливість поставлення апостилів на документах, виданих органами юстиції, нотаріусами та органами судами та органами державної влади. І, як вам відомо, до цього часу ці апостилі проставлялися лише в Києві централізовано, і тому громадянам мало незручно їхати в Київ, причому ці апостилі представлялися кожними органами державної влади окремо. Це все зроблено Міністерством юстиції і нами підтримано, і підтримується саме для того, щоб все було прозоро, швидко, якісно. Це потрібно для того, щоб люди мали змогу не ходити по чергам і уникнути тих корупційних складових, які відбувалися до цього. У Кіровограді вже перейменували понад 90 вулиць, провулків та проспектів. Це 80% від тих, що потрапляють під закон про декомунізацію. Загалом в місті нові назви мають отримати 116 вулиць, 6 парків та скверів. Для неперейменованих назви обиратимуть на наступних засіданнях топонімічної комісії. Жителям багатоповерхівок, де змінилась назва вулиці, спеціалісти радять не поспішати з купівлею адресних табличок.
До утримання будинків належить і експлуатація номерних знаків на будинках. Причому під експлуатацією розуміється і виготовлення, і заміна цих табличок. Таким чином, вартість заміни табличок вже включена у щомісячну квартплату. Будь-які спроби зібрати з мешканців додаткові кошти є протизаконними. Земельні питання та децентралізація – саме ці питання турбують жителів Онуфріївського району, які прийшли на виїзний прийом громадян керівника області Сергія Кузьменка. Всього на зустріч прийшли з десяток онуфріївців. Серед них було кілька сільських голів, які цікавились особливостями децентралізації та попрохали гарантій, що передача повноважень на місця відбудеться виключно за згоди громади. Воїни-інтернаціоналісти та учасники АТО розповіли про труднощі з отриманням земельних ділянок, зокрема, військові, що брали участь у бойових діях на сході України, просили сприяння в отримуванні ділянки на березі Дніпра для створення бази відпочинку для військових. Ми просимо два участка, там 15 сотих під турбазу для відпочинку учасників бойових дій в Афганістані і учасників АТО, тобто для їхніх сімей, для дітей, для оздоровлення. І друга ділянка – це гектар для полоси перешкод, також для змагань наших дітей. Чого ми тут хочемо зробити, тому що такої полоси в нашій області немає. Питання земельних відносин, про які вони говорили, я буду звертатися до Держгеокадастру з тим, щоб, власне, та невелика кількість питань, яких в них є, вона була вирішена. Клімат теплішає. За даними синоптиків, за останні 25 років на Кіровоградщині в середньому потеплішало майже на 1 градус. Потепління змушує сільгоспвиробників пристосовуватися до кліматичних умов і сіяти культури, які можуть витримувати посухи. Працюючи у цьому напрямку, кіровоградські селекціонери роблять ставки не на нові культури, а на створення саме посухостійких сортів пшениці, ячменю, кукурудзи та інших культур, тобто традиційних для нашої області. Далі з подробицями Ольга Склярук. Це одне із дослідних полів сезонівського господарства «Елітне». Його керівник Володимир Савранчук каже, в умовах зміни клімату нинішні хлібороби віддають перевагу більш витривалим сортам пшениці, ячменю та інших культур. Дійсно, різка зміна клімату заставляє науковців і аграріїв шукати нові підходи у тих умовах, які сьогодні складаються. Дослідне господарство «Елітне» є експериментальною базою Кіровоградської державної сільськогосподарської дослідної станції. І ось тут науковці спільно з спеціалістами практично проводять апробацію, випробування всіх, скажімо, тих наукових розробок, які і пов'язані, скажімо, із зміною клімату. Тепла зима, спекотне літо, зливи, град і навіть смерчі раз на десятиліття. Такі зміни клімату спостерігаються на території Кіровоградської області за останні 25 років, говорять синоптики. Якщо говорити за температурний режим, то це явно нам видно з вами. Да? Наші спеціалісти, іменно обласні спеціалісти, визначили, що за останні 25 років температура, середня температура річна повітря підвищилася на 0,2-0,6 градусів. А за останні 10 років, навіть 15 років, навіть на 0,8 градусів. Це для нас дуже багато. Літо стало спекотнішим, зима теплішою. А от кількість опадів не змінилася. Вони почали випадати нерівномірно у вигляді великих дощів і злив. Найбільше опадів все ж таки випадає в літній період, хоча буває такі випадання, як локальні злив, вони можуть бути річна, вірніше піврічна, а то й місячна норма випасти за один день чи за один раз, коли випадає злива, яка не принесе нічого доброго для сільського господарства, а як статистичний варіант вона буде рахуватися як кількість опадів за місяць. У зв'язку зі зміною кліматичних умов кіровоградські селекціонери працюють над створенням посухостійких сортів, які б в несприятливих і навіть екстремальних умовах давали б добрий урожай і високу якість продукції. Ми побачили таку ситуацію, що в цілому, виявляється, опади не зменшилися. От всі думають, що менше опадів, тому ми не можемо вирощувати різні культури. Виявляється, що просто є різкоконтинентальність клімату, і в окремий рік, ну, наприклад, у нас по Кіровоградщині середньому це 500 мм опадів, в окремий рік випадає 300, наступний 600. Збереження вологи – головне завдання для сільгоспвиробників на сьогодні. Тому на сільськогосподарській дослідній станції науковці створюють нові селекції посухостійких зернових культур, які є основними для Кіровоградщини. Одна із таких – ярий ячмінь. Посуха все більше з півдня продвигається на північ, і ми в цих умовах змушені працювати, і змушені не тільки працювати, а й отримувати прибутки.
Кіровоградська державна сільськогосподарська дослідна станція є однією з селекційних установ Національної академії аграрних наук, яка займається селекцією сільськогосподарських культур, таких як яр, ячмінь, соя, еспарцет і коріандр. Тобто ми працюємо в умовах посухи, ми створюємо сорти, які адаптовані до умов, вони є найбільш пристосовані до даних умов, а тому є і адаптованими. Нові сорти зернових випробовуються на полях господарства «Елітне». Цьогоріч весна сприяє гарному росту озимих зернових, однак покладатися лише на погоду не варто. На майбутнє потрібно відроджувати систему зрошення, говорить керівник «Елітного». Дійсно, відродження зрошення також повинно бути. І я думаю, що до того часу і наука піде дещо вперед. По створенню посухостійких сортів, які сортів гібридів, які за таких умов давали б відповідно стабільні нормальні врожаї. Нині наша область розташована у смузі переходу лісостепової зони в степову. Якщо ж потепління буде відбуватися такими темпами, як зараз, то можливо за кілька десятиліть ми будемо жити у степовій зоні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, день за днем. Медіа у конфліктах. У Кіровограді відбувся тренінг з конфліктології для журналістів. Його ініціювала школа журналістики Українського католицького університету при фінансовій підтримці британського посольства. Тренерами для кіровоградців стали професійний конфліктолог та журналіст. Серед слухачів – практикуючі журналісти, студенти та викладачі медійних спеціальностей. Учасники тренінгу ознайомилися із принципами висвітлення дражливих тем та отримали нові навички у висвітленні конфліктних питань. Також учасники розглянули тему упередженості та ризики ескалації конфліктів через засоби масової інформації. Чоловік, коли він попадає в конфлікт, у нього дуже часто, особливо у журналістів, у них починається свій власний внутрішній конфлікт між громадянською позицією і правильною, наприклад. В зв'язку з чим, невольно, коли громадянин перевішує, він починає вредити журналісту. Журналісти поділилися на два табори. Тобто інформація чи пропаганда все ж таки, одні виправдовують, чи має бути за часів війни пропаганда, інші говорять про те, що це має бути інформація. Ну, власне, ось цього приводу і проводяться тренінги, аби показати все ж таки, чому має бути інформація, які наслідки з попередніх часів з інших країн, чим загрожує ось пропаганда. Цим випуск новин ми завершуємо. Якщо вас зацікавив наш відеоматеріал, шукайте його на сайті koda.tr.tv. Важливу інформацію надсилайте на електронну адресу dazadennyusobachka.ukr.net. А я з вами не прощаюся. За декілька хвилин у цій студії ми зустрінемося з директором педагогічного ліцею Чернеченко Наталією Юрівною і будемо говорити про ліцейний фестиваль аматорського кіно «Промінь-2016». Дочекайтесь!